Коронавірус продовжує вносити серйозні корективи в спортивний календар. Скасовано перший гран-прі сезону MotoGP, який мав відбутися в Катарі наприкінці тижня. Все через те, що влада країни ввела правило, що усі пасажири, які прилітають до Дохи, які за останні 14 днів відвідували Італію, мають пройти двотижневий карантин. Це вплинуло і на деякі команди, включно з гонщиками. Трохи більше пощастило біатлоністам. Черговий етап Кубка світу в чеському Нове місто відбудеться, але з міркувань безпеки на нього не пустять глядачів.